тему, чому Зеленський відмовив в інтерв'ю Карлсону? Ну, я думаю, що він просто боїться, нам показують дев'ятка мечів, боїться якихось запитань, якоїсь інформації, те, що може поламати, в принципі, його статус і привести до якоїсь кризи. Неготовність відповідати на подібні запитання, принаймні зараз. Дякую. Чи очікуються зміни в уряді найближчим часом? Ну, тут, в принципі, башня, да? Я так думаю, що це топова тема, те, що буде зараз відбуватися. І навіть будуть міняти тих, хто умовно працює. Навіть все там виконує, все рівно їх будуть міняти. Зараз якась перезагрузка уряду. Моя відповідь так. Давайте поговоримо, чи відбудеться відставка Шмигаля. Ну, вона готується, знаєте, вона якби готується, зараз немає такої якоїсь людини, яка його може замінити. Як знайдуть, так і відбудеться. Це не те, що на повістці дня і завтра, над цим працюють, знайдуть такого коника, що працює. Я не можу сказати, що він найгірший, тому що із того, що я бачу, ну, принаймні, точно тягне якусь кількість роботи. Так що поміняти поміняють, це не нагальне питання, яке вже потрібно було вчора. Давайте подивимося, чому Зеленський хоче зробити перестановку в уряді. Йому набридли люди, які сидять, хоче змінити команду, бачить, що щось десь іде не так. Тобто, яка ключова все ж таки причина? Дивіться, у вас тут три запитання, давайте на три я відповім. Йому набридли люди, які сидять. Так, там більше набридли оборудки, те, що там відбувається за закритими стінами. Умовно, кожен, хто щось своє на себе тягне, і це є. Чи він хоче, в принципі, обновити команду? Теж, якби хоче, по вісім мечів, це про те, що... А де взяти інших і як її обновити? Це таке риторичне питання, і воно теж якби потребує часу, тому що ну це так не робить. Швидко, команда повинна бути як команда. Вона по всім даним зараз не працює. А для чого взагалі глобально, то тут якби перезагрузка, тут має зайти якась. Ну, не побоюсь цього слова, якісь кризові менеджери, люди, які можуть вивести з кризи, з якимись новими баченнями. Тут хочеться якихось таких різких, розумних, тих, хто знають і щось робили. Тому що по Верховній Жриці я не здивуюся, що ці люди якимось чином працювали, але їх ми не бачили. Ну, ви ж знаєте, становлення людей, які відбуваються, і вони там десь помічники і так далі. Але вони мають саме добитися яких успіхів, і при тому вони мають бути максимально, може, навіть прокатані на рівні того якихось практик в інших країнах. Тому що тут взагалі інше бачення, інша політика, інші підходи. От хочеться, знаєте, на це все дивитися, хочеться сказати, що дайте щось нове. Дуже цікаво. Давайте подивимося, чи готується Зеленський до нових виборів в Україні, в тому числі так, і от це от оновлення певного якогось уряду, певної команди, чи пов'язано воно також із тим, що все ж таки вибори будуть можливі в Україні, наприклад, в наступному році? Ну, моя відповідь так, чи готується тут, в принципі, десятка мечів, я навіть думаю, що питання трошечки не так стоїть. Є якась загроза того, що... може закритися ця влада, дозвольте мені таким чином перезагрузитися сама по собі. По десятки мечів у нас відбуваються революції і все, що з ним зв'язано. Так що зараз ми приходимо в таку точку зю, в якій це все може відбутися. А чи готуються вони до виборів? І теж моя відповідь так. Тут взагалі аркан шість чаш, який говорить про те, що буде так, як було раніше. По дьяволу вони думають, що вони можуть виграти, обманути, перехитрити і так далі. І бути як переможці, які можуть на цих виборах виграти. Так що більш тут... От правильне таке хочу слова підібрати. Як так використати момент? От хочуть використати момент.
Дуже цікаво. Рухаємось далі. Давайте подивимося, чи буде балотуватись Байден в президенти, чи зніме свою кандидатуру. Ви знаєте, що я думаю, що він все-таки зніме. Уже останні зразу говорили 50-50. А вже починаючи з учора, вже починають, ну чи буде балотуватися, да? Це людина, яка сходить з дистанції, і я наскільки розумію, що вже є на кого міняти. І знову в нас є Леді Ікс, чоловік, який танцює з жінкою, не здивуюсь, що знову ж прийде жінка. Так що щось ось подібне має бути. Так, коли очікували пакет допомоги від США, чи отримаємо ми влітку? Я думаю, що допомога буде, і десь на не тільки США, тут взагалі 8 жезлів, вибачте, допомога з усіх сторін. І взагалі вона через те, що зараз якась криза, через те, що є якась величезна загроза, і король мечів, який говорить, що це буде велика допомога. Моя відповідь – так, допомога буде. Це хороша новина. Чи продовжить США допомагати Україні після виборів? От скільки дивилася, я ні разу не бачила, що США нам перестане допомагати. От ні разу не бачила. Я навіть можу сказати, що ця допомога буде сильніша, більш агресивна і більш масштабна. Так що моя відповідь, що допомога буде. Це ще одна хороша новина. Давайте подивимося тепер, чи планує Росія нові диверсії в Україні найближчим часом. Ну і зразу, да, що нам дають, що чи планує, так, планує Аркан місяць, як тільки стемніє, да, якимось чином вони активуються, і по п'ятірці жезлів умовно їм потрібно зламати, закопати нас, вести в кризу і так далі. Так що так планує. І, на жаль, тут, знаєте, вона, в принципі, по трійці чаш, вона на різних напрямках. Так що ну, нам не буде спокійно найближчі дні точно. Чи готує теракти Росія під час Олімпійських ігор? Теракт готується, але він так, знаєте, цікаво готується на рівні ще, тут іде теракт і тут іде іще якісь торги. І я думаю, що там буде якась історія, чи буде теракт, давайте на ваше запитання, 100% буде. Але на рівні цього будуть іти якісь торги для того, що або ви зробите, або буде теракт. Так що Росія, як завжди, вона на всіх фронтах знову. Їм потрібно повернути колесницю свою сторону і при тому зробити всім ворогам максимально боляче. Так що на сьогодні там все йде доволі стабільно, вони працюють і боляче, не здивуюсь. Тут по дияволу, взагалі теракт по дияволу, це має бути якесь місце, яке, де дуже багато людей, де збираються лідери, де в принципі збираються. Це зараз я фантазую, але, наприклад, чи може, а воно ще по четвірці пентаклів. Четвірка пентаклів, в принципі, у нас символізує, знаєте, якусь комірку, місце, де складують і так далі. Чи може це бути якась комірка, що знаходиться в суперважливому об'єкті? Так, і я думаю, що саме туди все направлено. Дякую, дуже, дуже цікаво, дуже цінна інформація. Давайте також подивимося, що у нас буде до кінця літа із світлом. Чи буде покращуватися ситуація, чи налагодиться, можливо, хоча б частково там в якихось областях, умовно кажучи, ті, які не перебувають під обстрілами, так, і більш-менш ті, які спокійніші у нас.
Ну, дивіться, чи налагодиться ситуація? Я не можу сказати, що в нас буде супер класно. Тут точно ні. Тут у нас четвірка кубків, бо в будь-якому випадку незадоволені, і це буде нас напружувати. Але на ваше запитання далі, чи вона хоч покращиться десь, все-таки нам дають з'єднання того, що 6 матчів із відлюдником, про що це говорить, що нам світло чи принесуть, чи приведуть. Я і далі ту же з мечів, я думаю, що це чи щось про ремонт, чи може це щось замінять, да, якісь там запчастини. Ну, якщо я щось кажу дурню, то вже вибачайте, бо я не електрик. Але це саме заміна, щось нове на місце старого, і воно якби приносить світло. Якесь чуть-чуть більше світла точно буде. Сказати, що це глобально змінить ситуацію, ні, все-таки це шістка. Давайте також подивимося про те, чи експортує наразі Україна електроенергію. Я думаю, що експортує. Вона якось поламає всі домовленості, але щось ми там точно віддаємо. Я не думаю, що це якісь левові, дуже величезні, кусні, але є домовленості, і нас, вибачте, мене ставлять до стінки і вимагають це віддавати. Я думаю, що так, експортує, хоча не ті левові частки. Все-таки ми не маємо тих можливостей, в нас є дефіцити. Дякую, пані Людмило. Чому Росія останні дні, останній тиждень взялася за обстріли Полтавщини? Це більше військові справи, щось знаходиться, я вам так обтікаємо назву, якщо дозволите. Дуже багато об'єктів військових є на Полтавщині. Вони дуже важливі, вони, в принципі, ті, що підтримують фронт. Дякую. Рухаємося далі. Чи чекає на Україну повернення наших військовополонених до кінця літа і ще? Помірність. Так, чекає. Це не дуже велика кількість. Тим більше це люди дуже навіть хворі, і тут у нас є знову ж королева, я думаю, що там будуть і наші прекрасні жіночки там. Так що все-таки до кінця літа має це те, що знаходиться на доволі хорошому такому високому рівні, де не вистачає просто якихось останніх, може, розписів, домовленостей і так далі. Моя відповідь так. Давайте також подивимося, чи планує змінювати Росія тактику ведення війни, або, можливо, вони вже змінили, і до чого це можуть призвести? Ну, дивіться, чи планують змінювати. Так, тут, в принципі, вони не задоволені на сьогодні тим, що мають. І як би там вони не говорили, що все класно, вони такі молодці і так далі, вони весь час бояться якісь ситуації тупіку, колапсу і так далі. І далі нам дають таке, нехороше, я не люблю такі з'єднання, рицаря мечів з башнею і вісім жезлів. Я думаю, що десь ми дуже швидко, дуже-дуже, це ось уже, бо це в нас швидкі аркани, побачимо переміщення, їх великі кількості, і взагалі те, що спалює, те, що несе з собою війну. Так що це більш агресивна тактика, якщо ви хочете. По вісім жезлів, до речі, це оці обстріли, коли у нас було дуже-дуже багато ракет. Давайте також подивимося, чи будуть кадрові військові зміни в Росії найближчим часом. Людина, яка керуюча. Я не можу сказати, що там дуже величезні кадрові зміни, тому що із того, що я бачу, немає там особливо ким міняти. Четвірка мечів, да? Всі б хотіли щось міняти, а не вистачає, в принципі, людей. Але все-таки маг. Через що я говорю, що це буде якась людина, яка може займати саме основні позиції, це якась, якщо то це керуючий високого рангу, і знову ж король кубків про це говорить. Але сказати, що це будуть масові зміни, немає ким міняти. Дякую, рухаємось далі. Ще буквально кілька запитань. Чи готують новий наступ на Чернігівщину та на Київщину?
Ну, що туди готують наступи, це період підготовки. Якщо ми беремо на Чернігівщину, де пробачать мене, в принципі, всі чернігівчани, туди готові більше. Умовно, зараз не вистачає просто команди. На рівні Чернігові там все готово. Якщо ми беремо саме Київщину, це все-таки на етапі підготовки. Тут сім пентаклів. Сім пентаклів говорить, що не вистачає, це має визріти, маємо більше накопичити, маємо щось більше привезти і якось більше закластися. І це все, в принципі, на трійці кубків. А трійка кубків говорить, що це початок підготовки. Так що підготовка є, але рівні підготовки різні, як ви розумієте. Ну і на завершення, пані Людмило, наші глядачі знають про те, що ви були на ретриті. Які нові знання ви отримали під час ретриту? Що нового вдалося пізнати? Для кого був ретрит цей передбачений? Ну і на майбутнє, як і хто може долучитись також до вас та до ретриту? Дякую за запитання. Ретрит я взагалі не робила оголошення, щоб ви знали. Це на рівні моїх учнів, які їздять уже декілька разів на ретрит, і вони самі це організовують. І останній раз нас було 55 людей без оголошення. Да? І якщо я зроблю оголошення, я не знаю, скільки тоді буде. Яким чином? Люди, які навчаються у мене на курсах, і ми не закриваємо переписку, вони спілкуються один з іншим. Це в нас такі вже спілки по інтересам. І люди дружать один з одним. На коли планується знову осіннє рівностояння, якщо буде все нормально, якщо дозволить, в принципі, наш стан держави. І тоді у нас буде ретрит. Для чого їздили? Для того, щоб відчути самі енергії переходу. Пам'ятаємо, що літнє сонцестояння – це максимально активне сонцестояння, яке дає заряд, да, заряд на наступний рік, на рівень саме мудрості, на рівень дій, на рівень станів. Ми дуже важливі саме в станах. І там були зроблені певні дії, групова робота, яка це все запускає. Так що ось таке, що я вам розказала про ретрит. Це робота для мене і навіть для наших учасників це теж робота, тому що вони багато що дізнаються про себе. І для цього є і заняття, і практики, і в принципі ми ходили разом в гори, відчували простір, заряджалися. Ну, дуже багато духовної роботи.